Вони обидвоє ніби як виглядає, що вони в військовій формі на цьому відео. Ні, там не військова форма, там цивільна форма. Ну так плюс-мінус вона така, типу... Це навіть не має значення. Коротше, дивіться, ми ще раз не стверджуємо, це плітки. Ми зараз просто їх обговорюємо. Що вони зараз десь там близько до передка чи щось таке, в якомусь кахе. Всі троє весело єбшать веселу пісню. Але давайте послухаємо, що це за пісня. Ну як це не військова форма? В чому вони? Що ти мені розказуєш? Ну я погано бачила. Відносно військова, типу... А Ляшко воює, да? Ну вони так. Всі розказують, що вони воюють. Він, до речі, цей Євген розказував про те, що він також на передовій виконує свої там якісь завдання.